Добрий день. Мене звати Акулов Олександр. Я доцент кафедри мікології та фітоімунології Харківського національного університету імені Каразіна, заслужений працівник освіти України. Сьогодні я би хотів трішечки поспілкуватися з вами про хвороби рослин, а саме про масові, небезпечні і шкодочинні хвороби рослин, які мали масове поширення, які захоплювали цілі країни або континенти, які відігравали велику і негативну роль в житті людства, зокрема, мали економічні, соціальні та культурні наслідки. Зараз ми потерпаємо від епідемії коронавірусу, і майже кожна людина знає про це, турбується про це, і майже будь-яка маленька дитина там у дитячому садочку знає слово «епідемія». Аналогічні хвороби рослин масові називаються епіфітотії, власне, ним буде присвячена сьогоднішня лекція.